Друзі, всім привіт! Сьогодні у нас формат реакції на відео. Розмовляю українською, що незвично трохи для мене. Чому? Тому що відео українською мовою, я буду намагатися теж спілкуватися українською. Зразу кажу, можу тупити, можу щось фігнути суржиком. Оперативка в мене не дуже гарно працює. Але, як кажуть, дорогу... Осіліт, як на українській мові? Чорт. Здаває. О, дорогу здаває душі. Крокуючий. Блін, ну я ж казав, буде чорті що. Но, буду намагатися. Так, що в нас сьогодні за відео? Відео. Отак воно називається. Як ви можете слухати цю паскудну дешеву кальку? Іван про гурт, кіно і російський рок. Канал Icewind TV. Я вважаю, що тема досить цікава. Про це варто... посперечатися, подискутувати, поговорити. Зразу вважаю, що треба дещо прояснити. Я, по-перше, не люблю російський рок, я не слухаю російський рок, я не слухав. Ну, арія, може, трошки. Ну, так, не слухав російський рок, трошки арія, ну це ж хеві-метал, вроді як. Добре, гурт кіно теж насправді пройшов повз мене, хоча вік такий, що міг би слухати, але ні, не подобається, не слухаю, не можу сказати, що це там поганий гурт. Насправді будемо дивитись відео і там розкриємо більш цю тему. Ну що, ще раз перепрошую за мій тупняк періодичний і за українською мовою, але буду намагатися і полетіли. То що, включаємо, дивимось і щось коментуємо, сперечаємось або погоджуємось із автором цього відео. Go! Як вам відомо, в Києві презентували концерт гурту «Кіно». Якщо не знає хтось, тому що серед нас дуже багато і молодих тут людей, які не знають такий гурт «Кіно». Гурт «Кіно» — це гурт Віктора Цоя. Віктор Цой загинув, якщо мені не зраджує пам'ять, в 90-му році, себто 31 рік тому. За неперевіреними даними, до речі, він загинув, тому що чомусь більшість його адептів стверджує, що він живий. І це мене дуже дивує. Чому? Тому що навіть там, я не знаю, ну, фанати Боуї, які є набагато більш потужним культурним феноменом, ніж Цой, да, вони чомусь не піддають сумніву, тому що, ну, що Боуї, він помер. Фанати Леннона, да, ну, якого, ну, я думаю, важко співставити, Цоя, з яким важко співставити, так? Да? Вони так само, вони розуміють, що його Чапмен вбив, і вони не піддають сумніву, так? Да? Ну, Леннон і Боуї був там, а тут я вважаю, що Цой більш вагомий, ніж Леннон та Боуї. На жаль, можливо, на жаль, більш вагомий Цой, але це факт, що маємо, то маємо, добре. Ну, є, звісно, там секта фанатів Елвіса Преслі, така от, яка вважає, що він поїхав там десь в Аргентину і сховався. Так само, до речі, як і секта Гітлера, да, які вважають, що він там десь переховувався в Аргентині або під кригою на полярному колі десь. Але от чомусь, коли гинуть якісь такі от дійсно серйозні культурні діячі, от ніхто не піддає сумніву їхню смерть. Такі як Скотт Вейланд, Кріс Карнелл, слухайте, навіть там Честер Беннінгтон, да, давайте там забудемо кілька останніх альбомів Лінкін Парка, таких смішних, але все одно. Чому? Насправді, я не фан Лінкін Парк, але, можливо, комусь подобається. Це ж все вкусовщина. Вкусовщина. Тобто, маса людей, да? Маса людей, які загинули, які померли. І, не знаю, я не чув, щоб казали, там, Боб Марлі жив. Я не бачив ніде за кордоном, там, скажімо, цього напису. Там. Або, ну, там, ну, блін, ватева, абсолютно. Цой вважається живим і, відповідно, ну, якщо людина жива, то анонсують концерти. Ну, насправді, я не дуже розумію, чому так зроблений акцент на цьому. Цой жив, це мається на увазі не в прямому сенсі. Ну,
блін, він жив, типу, в наших думках, в наших спогадах. Ну, це як Ленін. Вот, Ленін же у нас був, вічно жив. Ленін жив, Ленін жив, Ленін буде жив. Жить. Да? Була така в нас штука? Була. Ну, да, це все так пахне совочком. Але це, ну, не мають на увазі, я вважаю, що він жив, от десь він сховався, як ці теорії про Гітлера чи Елвіса Преслі, і він десь там живий. Я вважаю, що всі розуміють, що сталося таке лихо, він загинув, але він жив в, якось там, в думках, його музика живе, як от Горшок тот же. Горшок жив. Що це означає? Його слухають, його пам'ятають, і, як кажуть, людина живе, поки ми пам'ятаємо про неї. Якось так я вважаю, чому такий акцент на цьому зроблений, трошки не розумію. Я вважаю, що дуже зрозуміло, що мається на увазі жив. Це не пряме, це така... Так вважають, так кажуть. Якось так. Наскільки мені відомо, що там вони взяли якогось виконавця, який копіює голос Цоя. Ну, голос Цоя – це гучно сказано, я б сказав би так, прононс Цоя, да? Оце «місто тепла», оце все. Ну, чого? Ну, насправді, це ж теж вкусовщина, голос. Мені теж не дуже подобається вокал Цоя, да, це щось таке, але це ж все... вкус. Є багато гуртів з досить странненьким, таким незвичним, не таким не вписуючимся в рамки вокалом. Ну, візьмемо, наприклад, якийсь death metal, brutal death, якийсь треш там. Зовсім вся манера вокалу ніяк не вписується в класичні рамки вокальні. Там щось речать, гарчать, але це норм, це good. Так що це ж таке діло. І вони, типу, катають. Я не маю нічого проти. Насправді, дуже багато відомих гуртів після смерті своїх вокалістів брали. Брали нових вокалістів, і Інексіс після смерті Майкла Хатченса, і знову ж таки після смерті Скотта Вейланда Stone Temple Pilots записали з новим вокалістом два огидних альбоми, нічого не вдієш, а що ж ти? От, тому що Вейланд був один, да? І інші гурти вони беруть, і Квін, ми пам'ятаємо, да, запрошував цього ж Едама Ламберта, здається, чи як його. От, який гарно співає, але, ну, все одно він не Фредді, так? От, да, оце я мав на увазі, що Фредді був гарний вокал, шикарний вокал, але люди люблять Queen, насправді от я люблю Queen. Ми ж любимо цю групу не тільки за те, що Фредді гарно співає, а за те, як він співає. В нього є якесь своє обличчя, його вокал впізнається. Я вважаю, що насправді можна десь піти в якусь консерваторію, знайти якогось суперспівака, який всі ці нотки візьме, все це буде ідеально, в нього буде ширший діапазон, він буде співати більш грамотно. Але, ну, от фішечка в тім, що ми любимо Фредді за те, що це співав він, і він впізнається відразу. Так що це дуже така суб'єктивна штука вокал. Гарний, негарний. Так, да, є, коли вже зовсім важе, коли вже в ноту зовсім не попав, да, там важе, але рамки ці досить широкі. Тобто така практика, вона розповсюджена, але тут питання навіть не в тому, питання в хайпі, на який просто після цього почався. І цей хайп мені взагалі геть не зрозумілий. Ну, звісно, можна протролити, да, там, що Цой там жив і таке інше, що трупа винесуть, поставлять. Да? І нехай, коротше, тоді вже Кличко забороняє, як мер Тернополя, да? Що, оці всі некродвіжі. От, все це можна пожартувати. Ну, да, про Тернопіль то вже зовсім окрема тема з батюшкою та Бельфігором. Хо-хо-хо-хо. Але питання в іншому. Я не розумію, як... Я розумію, як можна було любити кіно в 87-му році, в 88-му році можна було любити кіно. Я розумію, чому. Тому що, ну, ми не мали
доступу до нормальної музики. До музики, яку кіно вкрало. Цой – це ж плагіатор. Цой – плагіатор, яких мало. Насправді, так. Да. Варто піти у YouTube, написати щось там, кіно, плагіат, щось таке, і побачити величезний список пісень, які спер Віктор Цой із групою кіно. Так, да, це є, це насправді факт. Ну, да. Я колись, коли почув кіно, і так вважав, що досить така самобитна музика, думаю, оце да, це напевно, точно це щось таке наше. Не чув ніде нічого такого іностранного, іноземного, ні в кого не чув. Але потім подивився, насправді я не чув ті гурти, не цікавився такою музикою, побачив, то ж сперли, нагло сперли. Ну, буває, може вдохновлялись. Тому що всі його хіти, фактично, вони вкрадені. Я колись навіть тут посперечався з паном Сліпаковим, фронтменом гурту «Вагонова жаття», але це його думка, я її поважаю, от, як і його, власне. От, але, ну, давайте так. Ми просто не могли, ну, переважна більшість, да, людей, не могла слухати «The Smiths», «Sisters of Mercy», не могла слухати «Joy Division», не могла слухати там «Ех енд Банімен» і масу різних гуртів, та, з яких Цой просто крав. І не лише Цой, Кінчев. Та, що Кінчев, там багато хто крав. Я чув таку історію, що ота пітерська рок-тусовка десь доставала собі ці платівки з заграничної музики. Вони мали до цього доступ і слухали, і все це так потрошку здраво. Звичайні люди не мали доступ до іноземної музики, до всякої фірми того часу, яка була там. І вони вважали, що о, оце у нас круто роблять. Але це все, да, копірочка і величезна кількість, який там Цой Кінчев, там ого, який пласт російського року. В акурат списаний з Америки, там, Англії, так далі. Да, це є. Нема питань, що далі. От, цей же ж «Театр тіней» є відома пісня. Це ж взагалі один в один зідраний Кіото Сон К'юр. Там навіть ноти не поміняні, абсолютно. І «The Cure», до речі, та? Ну, тобто, в музиці гурту кіно, там, 50-50, «Smiths» і «Cure», все. Тобто, як ви, люди, які маєте Apple Music, Spotify, SoundCloud, які маєте торренти на крайняк? Я невеличка пауза. Я скажу, що насправді можна взяти не маленьку кількість фірмових гуртів а-ля Led Zeppelin і тому подібне. І подивитися в них теж багато пісень, які вони позичили, скажімо так. Дуже багато є прикладів плагіату у дуже фірмових гуртів. Так що в музиці так сталося, всі десь щось слухають, десь як російською вдохновляються. Не можу українською, як воно, чорт. От, це нормальна тема. Звичайно, не коли повністю там нота в ноту, але куча фірми, яку ми слухаємо, це якісь підслухані треки. Візьмемо щось таке. Гаррі Мур. «God Steal the Blues», він же ж виплачував за цей трек, за це своє соло, початок цієї пісні. Його чітко спіймали на плагіаті. Це сама відома пісня цього виконавця. Прям всі, ну всі знають це соло. І в якогось там німецького невідомого гурту, ну для нас, можна погуглити, пошукати. Насправді, вроді як доказали, що він спер це соло, цю мелодію.
І щось він виплачував. Я в Вікіпедії так глянув, там не сказана сума, але щось він виплачував автору. Так що ми не пам'ятаємо, хто там писав цю мелодію, що це за гурт, треба гуглити. Але всі знають Гаррі Мура, цю пісню. І все, нічого, ніхто не помер. Так працює вся музіндустрія. Хтось більш, хтось менш, да, але це я скажу, світова практика. Да, насправді я вважаю, що російський рок то трошки більше, ніж інші. Але Бог його знає. Ну, насправді Бог його знає. Які мають YouTube, та, які мають доступ до усієї, до усього творчого музичного доробку світу, як ви можете слухати оцю паскудну кальку? Сказати, що там лірика якась видатна, та ні, ну банальщина, банальні тексти. Так, ну, як можуть слухати цю паскудну кальку? Ну, по-перше, ця паскудна калька на зрозумілій мові. Він щось співає те, що зрозуміло. І, типу, я вважаю, що навіть зараз взяти якогось фаната кіно, посидити, сказати, ось, слухай, чувак, ось Secure, ось Joy Division, подивись, він спер, він таки послухає, що там він співає, що нічого не понятно. А от там, восьмикласниця, ага, це мені зрозуміло, але там, білий сніг, сірий льот, оце зрозуміло, там, трава, там, що там, як там, що там не співає. Білий сніг, сірий льот, на розтрєшкуватися землі, що там. Ну, це все зрозуміло, це все для наших людей. Ці всі треки, вони якось перекликаються з життям. Там якийсь там тролейбус, який йде на восток, що там ще у нього є. Не остатися в цій траві. Ну, це якесь зрозуміле таке образне мислення цього співака. І це розуміють наші слухачі, ставлячи музикюри, він такий. Ну, треба щось там, або вчити мову, або щось читати якісь переклади треків. Ну, типу, нащо? Це не дуже зрозуміло, нащо це звичайному слухачеві. Мало того, він може і зрозуміти, і почитати переклад, і в'їхати, але там може бути якийсь меседж, який для якогось совкового, нашого співвітчизника, або совкового, або чоловіка, який жив ось тут, в цей час, не зрозуміли якісь ось ті поняття, ось та музика, що вони там мають на увазі, про що там вони співають. А те, про що співав Цой, зрозуміло тут. Ось і все. Я не знаю, якщо вам хочеться якихось поезій, да, там, ну, там і купіть книжку або послухайте навіть, ну, якщо ви хочете слухати русський рок, то я не знаю, там Єгора Летова. Та, я визнаю, це дійсно видатний був поет, хоча я приблизно розумію, під чиїм впливом він створював. Його творчість також не дуже я розумію. Але ось чоловік каже, що вважає його поетом. Я щось, він взагалі повз мене, також як і Цой пролетів, якийсь там панк, щось не дуже звучащий. От і вся вкусовщина. В свої тексти. І яким чином це відбувалося. Але, ну, це ж банальщина. Це ж банальщина, це ж дікуха абсолютно. Це така дешева калька. Ну, що банальщина? Ну, що значить банальщина? Тут, ну, така штука. Ну, не повинен текст бути якийсь супер філософський. Він співав про життя, про те, що було навколо, і це навколо, про те, що він співав, чіпляло людей, які жили у той час навколо нього. І, мабуть, чіпляє, як ми бачимо, людей, які живуть зараз, а його серед нас нема. Тобто, ну, не треба якось до музики приділяти такі високі планки ставити, що вона
повинна там якось виховувати, повинна бути якась висока, якісь нести високі моральні цінності. Вона може бути от битовуха така, і люди це слухають, вони хочуть поставити там ту касету, диск, все що завгодно, включити. І щось про своє життя, щось про те, що він відчував, послухати. Не про щось таке, чого він там не зрозуміє. Може просто відпочити, щось може повинно бути таке легеньке. Те, що заходить, і те, що зрозумів. Ось і все. Я вважаю, що шукати в музиці високу поезію не потрібно. Десь вона є, а десь вона максимально легенька. Як от в попсі там взагалі все там таке. Любов, морковь, сіськи-піськи, таке щось. І це слухають. Ну, можливо, на жаль, це слухають, але це слухають. Це людям зрозуміло. Дешева калька, восьмибітна калька з нормальної музики. Я ж кажу, єдина причина слухати цю музику тоді полягала в тому, що нормальної музики просто не було доступу. Треба було там десь накручувати якісь діапазони заборонені, і щось слухати, десь купувати. Ну, тут насправді можливо, якщо було трошки побільше якоїсь фірми із туди в нас, то да. Вважаю, що не те, щоб не слухали цю музику, але більш приділяли уваги всякі фірмовій музиці. Я пам'ятаю, як, можливо, якось розповідав у пацанів, спитав, вирі вони виставляли магнітофон на вікно і ставили такий гурт «Сектор Газу». От, і я такий малий в них питав, чого він крутий, чого ви його слухаєте, що тут круто. А це були якісь 90-ті, да, там, середина 90-х років. І мені вони сказали, тому що тут гітаріст чувак крутой, ти послухай, які селяки. І я такий послухав, о, да, там якісь селяки. Ну, а в той же час вже були от Інгві Мавстіна до Джо Сатріані, якихось там Джефи Беки, коротше, Гаррі Мур, в кінці кінців. Куча було фірмовіших гітаристів, але в нас був крутий гітарист із Сектора Газу. Да, це коли інформація так собі до нас доходить і бракує, то ми вважаємо, що гурт «Сектор Газа» – круті соляки, а насправді це так собі солячки, зрозуміло. У якихось фарцовщиків якісь вініли, а у переважної більшості людей просто не було на це грошей. І у мене в тому числі. Як можна це? І для мене от ностальгія за Цоєм, це, знаєте, як для деяких ностальгія за Сталіним там, або за Брежнєвим. Тобто це нагадує про часи, коли ви були там молоді, да, там, носили чорний одяг, отак як Цой, так от прикурювали. Так, да, це як там кажуть, дівки були більш молоді. Да, ну це працює, насправді це працює, да, це працює. Взагалі музика така штука, треки дуже часто заходять, коли вони прив'язані до якогось события, як на українській мові. Коли щось в житті сталося і десь грала якась музика, якийсь трек, наприклад, ви десь відпочивали гарно з батьками в дитинстві, щось ви запам'ятали, або там десь з дівчиною круто проводили час і заграв якийсь трек, і у вас, коли грає наступного разу цей трек, у вас такі флешбеки. Ну, це норма, так працює. Да. Суворо. От. І, але потрібно ж все ж таки розуміти, що це був симулякр, коли ви вже маєте до першоджерел повний доступ. Навіщо це любити, ходити, віддавати за це бабло, я не шарю. Ну, в мене взагалі... Ну, воно так, от не працює. Насправді, не так слухають музику. Ну, наприклад, давайте щось таке більш зрозуміле, те, що я слухав. Наприклад, є такий гурт «Арія», да? Вже зашкварений, там вони з цим «Руським міром», фу-фу-фу. Ну, але є такий гурт «Арія», і колись я його слухав, і колись він мені подобався. Може, і зараз я щось включу, мені так буде норм, але зараз я не слухаю цей гурт. Але колись є декілька альбомів, які були good.
Є такий гурт Iron Maiden, і вже, ну, стопудово нема навіть ніякої дискусії, ніяких сумнівів, що Арія – це копірочка, калічка з Iron Maiden, десь дуже нагло, десь менш нагло. Є така тема, і я так чув, що навіть музиканти Арії вже з цим не сперечаються. Але, ну, як от на мене, коли я тоді слухав Арію, то я якось слухав і Арію, мені подобалось, і Iron Maiden. І в Арії мені щось своє подобалось, в Iron Maiden щось своє. В Арії, ну, напевно, те, що я зрозумів, про що вони співають, і якісь свої музичні рішення в Iron Maiden, мені подобалось щось інше. При всьому, при тому, що, ну, вважається, типу, нащо слухати цю Арію, якщо Iron Maiden є первоісточники, да, російською мовою. От є перший, як же правильно, ой, як же ж важко. Отже, ну, розумієте, але люди досі слухають Арію. Навіть я дивився один такий блог цікавий, де розбирали треки Арії і Iron Maiden, показували, що да, ось це явно Iron Maiden. Арія позичила в лапках у Iron Maiden, але це була суб'єктивна думка блогера. Він каже, але ось тут вони зробили цікавіше. Це така більш продвинута версія. Тут мелодія, гармонія більш цікава. Тут зробили круче. Так, да, це був російський блогер, зрозуміло, можна все що завгодно казати, але така думка є. Якби вони сперли в Iron Maiden, але якось там зробили по-своєму, і це було непогано. Так що навіть така штука є. Немає питань до людей, які йдуть там на концерти Розенбаума, Малініна, там інших. Це для мене взагалі це... Я цих людей би, я б дуже просив би завіщати свої тіла науці, щоб їх дослідили. Тому що я трохи, ну, я вважаю, що ми мусимо якось дізнатися, що змушує. От так любити минуле і так до нього прикипати всіми фібрами і не лише. Ну, любити минуле – це ж непогана штука. Всі Бітлз, Квіни – це ж минуле, але ось багато гарної музики зробили після якихось Квінов, Бітлз, якогось Блек Сабату та іншого. Але дофіга народу слухають. У нас друга проблема, що в нас така любов до совкового минулого, такого пропитаного совочком, Совєтським Союзом. Оце да, це так, типу, воу, фу-фу-фу. Ну, але що зробити? Не так швидко перепрошувається мізки, на жаль. Але ви ж мусите розуміти, що русський рок, взагалі як феномен, це... Акуджава з Дісторшном, в принципі. Це така низькопробна бардівщина, от, як Сплін, як оця вся фігня. Низькопробна абсолютно бардівщина, абсолютно всрата, абсолютно, ну, це уособлення несмаку. Ну, так, ну, насправді, це... Така вкусовщина, і насправді от я погоджуюсь. Ну, от я теж так, типу, русський, я включаю щось, якісь текста, якась філософія, і така, ну, для мене там 90 там і скільки там процентів 9 і там зап'ята. Да, і типу, така відсутність музики, включає щось іноземне, і там гаразд крутіше. Але насправді. Мені інколи попадаються якісь, ну, современні російські гурти. Не шукаю, але так звичайно попадається, і там так вже, ну, взагалі дуже-дуже так фірмовенько щось грається. Тобто, ну, якась еволюція навіть і там іде. Але да, русський рок, ну, щось, от тут я погоджуюсь, да, це якісь Акуджава з Дісторшеном, якийсь такий упор на тексти, а ми візьмемо філософії, ми візьмемо умними текстами. Тобто, то, що там круто вильнуть на гітарці, то ні. Ну, є така тема, є, тут я погоджусь. Це як радянська література, так? От, радянська література, ну, вона, в принципі, нікчемна вся.
ну, за винятком Платонова там, і кількох. Я не буду, просто не хочу до радянської літератури зараховувати українських видатних письменників, та, які жили там під час Совку, там, умовно кажучи. Там. Тут Сирян, я не в темі, але так, наскільки я пам'ятаю, в Совочку так було, що якщо ти там партію не прославляєш, то ніхто тобі взагалі не дасть писати. А якщо щось будеш наполягати писати, то поїдеш кудись туди далеко, і не факт, що повернешся. Ну, да, такий в нас був Совок. Коцюбинського, та там. От, або Симоненка, або там Стуса, тому що вони все як одно Стус були ж, ну, якби не зовсім з цієї когорти, не з ідейної когорти. От. От так само і русський рок. Що вас змушує ходити на виступи кавер-бендів Зімфіри? На виступи там 10-го складу Ласкового Мая. Що казати, в мене в клубі, в Волюм клубі, коли приїжджає триб'ют на Короля Шута, на Кіш, там і Горшок жив, і солдат, да, десь солдат, там 300, там 400, і люди дуже люблять цю штуку, дуже. Там збираються, і всі пісні знають, всі наїзусть, так що, да. Що змушує? Ну, що змушує? Ностальгія. Понятно, зрозуміла музика, зрозумілий текст. Ось це і відправляє людей за білетами, а потім на концерт. Як ви примудряєтесь зробити солдаут групі Ненсі? Ну і зараз я зрозумію, що зараз скажуть, що вона з Миколаєва і таке інше, але друзі, ну ми ж з вами розуміємо, да, де базуються вони всі. Як, навіщо це вам? Навіщо ви, пардон, трахаєте минуле з такою наполегливістю? Я не розумію. Причому навіть не минуле, а його симулякр. Я просто... Для мене... От, для... Тому що воно зрозуміло для них. Трахати сучасне іноді складно. І незрозуміло, куди його трахати. А з минулим все зрозуміло, куди трахати минуле, оце, да. Ну, я розумію, чому є таке неприйняття в цього Іван, да? Я так зрозумію, зову цього чоловіка. Я розумію, про що він, розумію, чого так підгорає, але, ну, насправді, так, ось так воно працює. Ну, ось так, ну, що зробити? Для мене це от просто шок. Причому я більш ніж впевнений, що на концерт Цоя піде купа людей з аватарками «Росія-окупант», з аватарками там «Україна-незалежність», 30 і таке інше. Да, ну, насправді піде і... Ну, да, підуть. Друзі, це не співставні речі. Якщо ви скажете, що Цой там був великим борцем з Радянським Союзом, ну це маячня. Це абсолютна маячня. Стопудов, да. Борцем із Радянським Союзом, да. Маячня. Ну що, ось таке цікаве відео. Насправді я дуже багато з чим погоджуюсь, а є речі, з якими я не дуже погоджуюсь, з такими сугубо, де йдеться про вкусовщину, типу, чому слухають. Ну що, давайте підведемо деякі ітоги. Я буду намагатися якось зібрати докупи все, що я почув, і якось висловити свою думку, там, два-три речення, і будемо на цьому прощатися. Давайте спробуємо якось ітого. Отже, що ми почули? Ми почули досить таку цікаву думку і такий деякий підгар з приводу того, що чому люди слухають, наприклад, Цоя, чому взагалі ходять на якусь стару совкову музику. І відповідь, на мій погляд, тут така. Люди не дуже задумуються над тим, що вони слухають, воно їм заходить, ось якось воно сподобалось і
Гуд. Люди дуже рідко, це якісь меломани, якісь фанати, шукають якусь круту, інтелектуальну, нову музику. А звичайні люди, вони щось десь, якісь тенденції, щось там по телеку, по радіо, на ютубі, як там, рекомендований, да, називається. Щось таке залетіло, і він послухав, о, норм, зайшло, оце буду слухати. Щось друзі сказали, о, послухай, це непогано. І все. Тому якось на людей, скажімо так, наїжджати, що вони там тупі, що вони якось не то слухають, можна. Да, звичайно, було б непогано, щоб слухачі якось були кращими, щось там розвивалися, що слухали більш нове, більш прогресивне, але так, на жаль, не буде. І ось що ще. Слухачі люблять, коли вони щось слухають зрозуміле. Тому я вважаю, що Joy Division, The Cure – це круто, але для нас, для нашого слухача, для звичайного слухача, окей, є якісь більш продвинуті, next level, які вже будуть слухати The Cure, а не Цої. Хтось буде слухати Iron Maiden, а не Арію, там, і так далі. Але основна маса буде вибирати те, про що зрозуміло, про що співають. Ну, давайте якісь наведемо приклад, щоб було зрозуміло, що я маю на увазі, не щось я таки так порозказував, пальцями потикав. Ну, давайте. Так, наприклад, є у нас трек, гурт «Сектор Газа». «Сектор Газа», я візьмім трек, де там у нас ісповнилось 16 літ, під рівня там «Батя Драндулет», «Яву на халяву». В общем, всі, я вважаю, що всі знають, да, цей трек. Тобто, там, він про те, що подарували 16-річному хлопцю яву на халяву, і він її розвалив, і як з пісні слова не викинеш, там пасасі роз'ява. От, це меседж, це така картинка, зрозуміла для нашого пострадянського, радянського слухача. Тобто, я, наприклад, я знаю, що це таке ява. Я ще пам'ятаю якісь ті часи, коли там МТ неплохо, там чути там Юпітер теж неплохо. Це було о, це було круто. Тобто, ми вже розуміємо, що ява це якась крута двохколісна тачка, це круто. І як получити її на халяву, це круто. Ми розуміємо ті відчуття, які переживає той хлопець, котрий получив цю яву. Тепер, наприклад, якщо цю пісню десь сперли, наприклад, у американців і переклали, і десь в Америці є подібний трек, тільки там про якийсь Харлі Девідсон. Ну що таке Харлі Девідсон? Що там при якусь таку ситуацію суто американську? Ну ми той Харлі Девідсон бачили тільки десь в кіно у якогось артиста, десь бачили, може, в рекламі, і може один раз бачили десь на вулиці. Ну от якщо ми десь все совкушуємо, якісь там 90-ті роки, та ні, вже це не 80-ті зовсім, ну про що говорити. 90-ті навіть вже посовок, ми не зрозуміємо, що там, де там щось в Америці це відбувається, які Харлі Девідсон. От ява, то понятно, а нащо нам якісь там, це десь там, це незрозуміло. Отже, тому ми будемо краще сприймати якийсь трек про яву на халяву, про білий сніг, стрільот, про восьмикласницю, про тролейбус, про все те, що співає нам російський рок. А якісь ці цінності, якісь ці фішечки десь там у Германії, Англії, Америці, вони нам, на жаль, досить незрозуміли, це щось таке чужде. А ось це було в нас, це було десь тут, і це було в єдиній країні, котра називалася Совєтський Союз, і котра, слав тобі Господі, крякнула. Але спогади є спогади, і ось так вони на нас впливають, як там,
Не пам'ятаю, як воно українською мовою сказати, чорт. Оце я туплю. Отже, впливають. Во. Роблю успіхи. Ось так вони на нас впливають. Тому така штука. Я що скажу на саме початок. Взагалі-то я погоджуюсь, але, на жаль, це так не працює. І основне питання, чому це роки незалежності в нас вже так нормальненько вже є. Маловато в нас таких хітів, чогось такого нашого, що зробили ми, щоб це витіснило ось то совкове. Нам потрібно більше наших зрозумілих для нас хітів, якихось хітів ось сьогодення, які відображають те, що зараз відбувається в країні. Але, мабуть, це питання часу. Зміниться покоління, і я дуже сподіваюся, ми забудемо це не дуже цікаве совкове минуле. Але не, насправді будемо пам'ятати його і намагатися, щоб, як там кажуть, ніколи знову. Ось так. Ну що, на цьому я все. Ще раз вибачусь за мою кривеньку українську мову. Я намагався. І побачимось.